Мітинг під Дніпропетровською обласною прокуратурою, другу річницю побиття активістів Майдану, яке сталося 26 січня 2014 року на площі між обласною адміністрацією та обласною радою, люди вимагають оприлюднити результати розслідування. Озвучені раніше на брифінгу вважають чинне знущання. Чому очевидні для багатьох винуватці досі на волі? Саме це основне запитання задали тепер заступникам прокурора. Пропонують власні свідчення, відео і фотоматеріали, питають, які ще потрібні докази. Серед обуреного натовпу під стінами обласної прокуратури і ті, хто фізично постраждав під час кривавих подій. Пан Леонід розповідає, навіть на самому мітингу був присутній лише вранці, просто дивився, а потім на роботу поїхав. Ввечері ж його схопили просто на зупинці у центрі міста. Тепер за плечима знущання та навіть судимість за справою, до якої чоловік, каже, не причетний. По якій причині мене забрали, вони мені тулять бумагу, що бив кійками міліцію, кричав банду геть, ламав намети, проник на облдержадміністрацію. Говорю, ви що-то путаєте? Ні, і все, говорить, підписую, не підпишу, пішли в туалет. Ну, зайшли в туалет, як би перекурити. Там відмітили, потім завели в кабінет, я сказав, я говорю, підписувати нічого не буду, тому що у вас все, говорю, під копірку. Активісти обурені тим, що у прокуратурі називають результатами розслідування. На брифінгу з цього питання пролунало, що люди не активні, слідству не сприяли і свідчень замало. Тому активісти пропонують власні докази. Ми кинули кліч в Фейсбуці про те, що люди, принесіть свої свідчення. Раз прокуратура нам говорить, що ми не активні. От я написала свої, те, що я бачила. От ми взяли коробочку і ми хочемо зібрати свідчення людей і передати в прокуратурі. Крім того, зібрали відео і фотоматеріали. У прокуратурі ж запевняють, причетні, участь яких довели, звільнені з посад. Обвинувачення проти них розслідуються. У судах слухають справи двох осіб, яким пред'являють організацію побиття. Чому не розслідують причетність тих, хто навіть на відео керує тітушками, заступник прокурора відповідає. На відеозаписях порядка тисячі чоловік. 500 з одної сторони, 500 з другої. Це не значить, що кожен совершил преступление. Я вам говорил, следователь и процессуальный керевник, все лица, в отношении которых собрано достаточно было доказательств, находятся в суде. Активісти лишилися незадоволені. Обіцяють тепер пильно стежити за перебігом судових засідань і максимально контролювати процес розслідування. Цю справу, кажуть, просто так не залишать. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.